натішати, став голука напинати, сердечного. Новий штокалко залишив для нас більше 20 годин аудіозаписів, і серед яких є і билини, і думи, і канти, і інструментальна музика. І завдяки його записам, завдяки його праці, бандура харківського способу гри, харківський спосіб гри, взагалі він повернувся в Україну, тому що тут він був забутий і побутував тільки у діаспорі. А завдяки записам Зіновія Штокалка, які в кінці 20 століття повернулися, приїхали в Україну, їх вони були тут почуті, і з захватом професор Герасименко, він із таким запалом і захопленням взявся до відродження харківського способу і харківської бандури в нас на Україні. Зіновій Штокалко – це наш земляк, уродженець Тернопільщини, народився він в селі Кальне. І він пройшов непростий шлях від навчання в Україні, і потім львівський період його творчості, і далі еміграція. В 44-му році він емігрував і вже потім працював як лікар, але разом з тим займався мистецтвом, струнними інструментами, малярством. Попри значні темпи глобалізації і інформатизації, ми повинні шанувати те, з чим сьогодні уособлюють Україну, це наша національна культура.